перестали інгалювати декасан, і тепер на будь-який кашель призначається пульмікорт або вентолін. Камон, люди! Це серйозні препарати, вони мають конкретні показання. Сам по собі кашель не є показанням для призначення того самого пульмікорту. Пульмікорт або будесонід, діюча речовина, це є серйозний гормон, і він використовується при стенозуючому ларингіті або для базисної терапії астми. Він в жодному випадку не впливає на обструкцію, коли вона вже сталася. А от коли вона вже сталася, тоді дійсно буде показаний вентолін. Вентолін, а не бередуал, який чомусь часто призначають у нас, хоча за кордоном він використовується більше для хронічної обструктивної захворювання легень уже у дорослих. Тож давайте будемо призначати правильно.